після лікування. Я вам хочу... Його 4-го ранило, він був у Харкові в госпіталі. Це 4-й, 5-й, 6-й, 7-й, 8-го перевезли в Київ. 9-го робили операцію, 9 часов йшла операція. Мені, я теж, коли його знаходжу, він питається через, я переживаю, через трубочку, через зонд. Я його кормлю шприцом. Ну, челюсть, що винесло все, нема ні зубов, нема нічого, це все. Все позбирали, що доктора могли, брали з бедра костку, щоб була бородка трошки вставили. Ну, вже трошечки, звісно, йдемо. Надіємося на поправку. Чуть-чуть. Вже не таке состояння, звісно, як було. Ну, зараз вже чуть-чуть розрішають доктора, чуть-чуть, щоб розмовляв. А так він мені все на листочку або смс-кою писав. Все время смс-кою на зошиті. Все ж треба вставляти. Все, ну, пойміть мене правильно, бо це ж нема ж там нічого. Він тоді каже, я його питаюся, що синок, як це пройшло? Він мені пише, що каже, як почало вже тим бомбити. Бо не скаваторщиком, це як копали кругом ті окопи, і все. Я почала там бомбежка. Ми вискочили з того ескаваторка, вам їх дало. Нашого ескаватору нічого не залишилося. Ми почали з Андрухою там бігти. Я почув, що такого, що в очах зірки заплигали. Я кажу, помуляв. Зуб є, а тут нема нічого. Коли не свісять мені зуби. Ми ще коли добиралися до своїх, бо або зачистка буде йти, вони будуть на місці добивати. Це з тим усім держав в руках і бігли.